Знаєте, як мене злапали в жовтні, я сидів в тюрмі, одного міліціонера син мав чорну хворобу. Ну то я знав, що в Яремчу є отець Мирон, який читає молитви. От. То було мене в 70-му році мене злапали там. Я на трьох святих, 12 лютого. Я там сидів 15 днів, засудили. От. Ну і вийшов з тюрми, потім того міліціонера сина повіз до Яремча, от, до Дори. Ну, отець Мирон помолився над ним, став здоровий. А як сталося, що вас заарештували? То я, бачите, приїхала жінка дітей хрестити двоє. То до Крехова, уважі, на хутір Фіну. Ну то я поїхав, уважі, хрестив твоїх дітей, а потім ще, дорогі мої, уважі, прийшли люди, що хочуть сповідатися. Ну то, уважі, то було якраз на трьох святих, уважі, в лютому, 12 лютого. Ну і я десь до 40 людей висповідав. І тоді праву службу Божу, той участковий, я питав, коли ви прийшли? Ви платком махали. Тоді вже орієнтуючись, що на вірю. Він не знав, як то. Каже, ви махали платком, тримали. От. То на віру вони прийшли. Ну і я дали можливість всіх запрещати. Там були навіть діти до першої сповіді, тримали свічки, уважі, то вони погасили. От. Але я не признався, що я знав, що нашого Порфірія заарештували зі знімку, що він дітей сповідав. То я вже знав, що можуть за дітей мене дати тюрму. Уважі, 5 років дали йому. То я не признався, що дітей сповідав. Я кажу, всіх сповідав, а я там не дивився, чи то дитина, чи не дитина. Мене мучили, що я дітей сповідав. Уважі, то я не признався. Я кажу, не дивлюся, я тримаю патріархію, я не дивлюся, чи то дорослий, чи дитина. Всіх сповідаю. От. Бо вони потім рахували, що я 40 людей запрещав. Кажу, ну та й ви були клікнули, я б у вас запрещав. Ви є, що всіх причешав. Може, а ви не клікали, то я вас не прийшов. Я не говорив, що я всіх сповідав. От. Ну, то тоді дали мені 15 днів тюрми. От, і той начальник КГБ Плюваков Віктор, здається, Андрійович. От, то був жит КГБ страшний. От, я йому кажу, який я злочин зробив? Двоє дітей хрестив, я їх порізав. То ви маєте мене право тримати, арештувати. Ну, а я ж діти здорові. Може, так само вийдеш людей, при що я трудки їм не дав. Що, за що мене так мучити? А в Конституції пише «Свобода віри, свобода слова, свобода друка». А той туди злапав мене за гартанку, давай, може, душити. А то я йому, то маєте, може, то, маєте пістолет, застріліть. Я не боюся. Але так мучити кожної ночі на слідство мене мучити, може, а в день на роботу, кажуть, не даєте мені спати. Бо то в підвалі, а я там то, на КГБ в підвалі я спав на цементі. То я кажу, то вже висіть мене на Сибір. Що не мучити, може так. Ну, трошки я йому доказував, знову я то й не хотів, слухати.